Луцьк відправить гуманітарну допомогу на Херсонщину, яка страждає після підриву Каховської ГЕС. За словами міського голови Ігоря Поліщука, від херсонців отримали запит на продукти харчування, питну воду, засоби гігієни тощо. Все це і навіть більше вже готові відправити. У Луцькраді наголошують, більшість з необхідного мають, але дещо таки докуплять. Окрім цього, ми будемо закупляти мотопомпи, човни, теплові гармати, вейдерси, заброди, комбінезони, інші речі. І найближчим часом будемо передавати. Всього буде допомога передана, орієнтована на 1,5-2 мільйона гривень.